Добрий вечір, в ефірі програма «Чим живе область?». Сьогодні гість студії Віталій Кіндратєв, заступник голови Миколаївської облдержадміністрації. Доброго вечора, ми раді вітати вас. Доброго вечора. Пане Віталій, цього тижня відбувся перший етап конкурсу на посади головних лікарів обласних закладів галузі охорони здоров'я. Власне, ну, з темою ми визначились, будемо говорити саме про цей конкурс. Власне, для чого він відбувався, цей конкурс, і ну, ваші враження? Дякую. Тема дуже цікава, я думаю, і вам, і глядачам, і дуже важлива. Маленьке уточнення, цей конкурс почався по головним лікарям, але комісія, яка засідає, це комісія, яка розглядає всіх кандидатів на посади керівників комунальних закладів. Тобто сьогодні ми цим складом розглядаємо заклади охорони здоров'я, потім буде освіта, мабуть, колись буде аеропорт розглядатися директора, там агенція розвитку, всі заклади, які в нас проходять, на призначення йдуть через нашу комісію. В тому році була ця комісія створена. В січні 2017 року, після того, як я був призначений, голова облдержадміністрації довірив мені очолювати цю комісію. Вона складається з 9 членів, троє з котрих – це голови постійних комісій облради профільних, так, і представники облдержадміністрації та її структурних підрозділів. Добре, ну, власне, про сам конкурс. Яким чином, який його порядок, що треба було підготувати, як готувалися конкурсанти, як готувалася комісія до цього конкурсу? Я знаю, що ви особисто, перш ніж взятись за цю справу, ви відвідували заклади охорони здоров'я, складали власне враження про те, як вони виглядають, як там триває робота. Можливо, спочатку кілька слів саме про ці відвідини, а потім повернемось до конкурсу. Добре, цікаве запитання. Так, дійсно, я був майже у всіх закладах охорони здоров'я, які наразі у нас проходять через конкурс. Походив, подивився, були візити інкогніто, були візити в рамках робочого візиту. Цікаво було подивитися, є багато проблемних питань, десь є такі точки, де може відбуватися зростання подальше, так? Є свої погані місця, є те, що добре. Комісія в нас, як відбувався конкурс? Конкурс відбувається в декілька етапів. На першому етапі ми приймали, ну, обласна державна адміністрація приймала заявки від кандидатів, хто хотів подаватися, і вони відповідають певним критеріям, вимогам, вони здавали свої документи. Ми їх приймали, оформлювали, і далі йшов етап, який на цьому тижні вже розпочався. Це презентації, публічні презентації концепції розвитку. Тобто кожен з кандидатів розробляв концепцію, як він бачить цю лікарню сьогодні, що він там планує зробити, як вона буде розвиватися нам протягом цього року, наступного року, на 5 років стратегія, і що він бачить в підсумку. Як готувалась комісія? Я так розумію, що більша частина із представників комісії теж стикалася з закладами охорони здоров'я, хтось їздив в робочі поїздки, дивився, хтось вивчав матеріально-технічну базу, яка є в наявності, хтось ознайомлювався з загалом станом медицини в області. Ну, давайте трохи повернемось. Ваші особисті критерії оцінки, що ви хотіли побачити в лікарні, коли ви їх відвідували? Це по-перше. І чи відповідають Миколаївські обласні лікарні тим критеріям, на які ви орієнтувалися? В мене не було критеріїв, які я хотів побачити. Тобто загальне враження? В мене було бажання подивитися і на власні очі, так сказати, пощупати, що там відбувається. Як справжній українець. Як справжній українець. Тобто пройтись, подивитися, куди людина приходить, коли вона тільки потрапляє в цей заклад. Так, це приймальне відділення. Що там відбувається, які там є препарати чи нема препаратів, куди вона далі рухається по закладу, в яких умовах вони знаходяться люди на стаціонарі, яке медичне обладнання є, яке є медикаментозне забезпечення. Це все, ну, в мене було бажання подивитися це все. Ну, в першу чергу, це для розуміння презентацій, які будуть відбуватися. А по-друге, чи відповідають вони дійсності? Бо є дуже багато кандидатів, які нині діючі головні лікарі.
О, ну я собі зафіксувала так, це так, питання. Так. От, а з іншого боку, нам потрібно модель медицини дуже добре доопрацьовувати. Нам треба розвивати її. І для розуміння, що розвивати, треба розуміти, як воно відбувається, ну, насправді на землі. Ну, якщо ми вже говоримо про кандидатів, які критерії оцінки для кандидатів існують, це по-перше. По-друге, деякі лікарі головні претендують на свої ж посади. І у мене таке питання, а що заважало їм розвивати свій заклад, заклад, який вони очолюють, до цього конкурсу, якщо зараз треба, ну, концепцію розвитку? Я розумію, що зараз реформа триває і дещо інші гроші, дещо інші можливості, але ж. Дивіться, стосовно головних лікарів, які працювали та і сьогодні знов подаються на конкурс, найкращим критерієм їхньої оцінки – це не презентація, це не співбесіда. Це той стан, до який вони привели свій заклад. Більше нічого не треба казати. Поїхати і подивитися, якщо там є динаміка, якщо там порядок, якщо люди є позитивні відгуки щодо цих лікарів, конструктивні зауваження громадськості, чи якісь там конструктивна підтримка. Це найкраща оцінка головного лікаря, який там попрацював 10 там, чи 15 років, чи 5 років. Коли в закладі розруха, і всі питання впираються в те, що в нас немає коштів, ну добре, тоді це теж ваша оцінка. Ви запитали про наші критерії оцінки. Угу. Давайте розділимо цей процес на декілька етапів. Перший етап, який зараз відбувається, це громадське обговорення концепції розвитку. Тобто на цьому етапі комісія не задає питань. На цьому це площадка комунікації майбутніх головних лікарів, сьогодні кандидатів, з громадськістю. Це їх можливість презентувати, що вони хочуть зробити, як вони хочуть зробити, в які терміни вони хочуть зробити. І дуже цікаво, ми за цей час побачили 38 презентацій. Ми побачили, ну, настільки полярні концепції від концепції в найкращому вигляді Радянського Союзу, ну, концепції в стилі Радянського Союзу. І закінчуючи концепціями, коли ми будуємо на території лікарні космодром, і звідти там запускаємо, не знаю, там медичний десант. Тобто дуже цікаво. Були кандидати, які дають реально цікаві пропозиції, які навіть відповідають там десь сьогоденності. Але більша частина кандидатів, вони не розуміють, чи може не відчувають тих викликів, які стоять сьогодні перед державою, і сьогодні проводиться медична реформа. І треба запитатися, хлопці, а ви розумієте, як всю цю концепцію, яка буде, ну, нову концепцію функціонування медицини, ви будете інтегруватися як частина, як бойова частина, як той заклад, де ви будете комунікувати з людьми і надавати якісні послуги нашому населенню, нашій громаді. Оце такі критерії, які вони вітають в повітрі, але судячи з цього, ви не побачили. Дуже такого. Мало. Мало. Дуже мало. На жаль, дуже мало. З іншого боку, ми бачимо деякі заклади охорони здоров'я, куди йдуть там 5-7 кандидатів. А є такі заклади, куди йде один кандидат. І з чим це пов'язано? Важко сказати, з чим це пов'язано, чи не хочуть люди, чи не бачать, чи бояться, що все вже вирішено. Але ми сьогодні можемо з цього питання констатувати факт, що є заклади, куди подається виключно один кандидат. З іншого боку, у нас дуже високі критерії до кандидатів, які хочуть стати головними лікарями. І я вас можу запевнити, що люди, які не відповідають цим критеріям, навіть якщо вони одні подалися на конкурс, автоматично не стають переможцями. Ми будемо по цим закладам, якщо у нас немає рішення, немає відповідної людини, яка може це зробити, і якій ми будемо довіряти як облдержадміністрація, як обласна рада, як громадськість. Ми тоді будемо повторний конкурс оголошувати і запрошувати кандидатів. Власне, до цього конкурсу, якщо така потреба виникне, це може бути інша презентація, це може бути інша підготовка, так? Звичайно, ми будемо це промотувати, так, цей конкурс.
Я думаю, будуть інші кандидати, буде більше довіри від діючого там медичного персоналу, який побачить, що відсутні критерії, що ми беремо тільки бувших головних лікарів. Що буде довіра, що ми бачимо, що відкритий чесний конкурс. І я маю таку надію, що люди підуть свої сили випробувати в цьому конкурсі. Буде більше людей, буде більше з чого вибирати. Наскільки я розумію, саме цей конкурс викликав таке жваве обговорення і в засобах масової інформації, і серед громадськості. І, судячи з усього, громадські активісти, вони такі активісти і активно брали участь в цьому обговоренні. Про що казали? Чи звучала якась конструктивна критика? Пропоную почати спочатку. Да? Угу. Що таке громадський діяч? Що таке активіст? Що він має робити? Це людина, яка сьогодні приходить і допомагає щось робити. Це людина, яка приходить і дає конструктивну критику. Це людина, яка долучається там до процесів обговорення, вносить якісь там пропозиції, корективи. Чи це та людина, яка прийшла голословними заявами, всіх поплила брудом, зібрала овації таких же активістів і намагається зібрати якийсь популістичний капітал і потім це конвертувати в якийсь свій інтерес. Сьогодні не вибори. Будуть вибори, будете агітувати. Сьогодні, якщо ви громадськість, якщо ви представляєте там громадянське суспільство, за яке ми разом всі стояли, за яке ми боролися, яке ми підтримуємо, давайте разом, влада, громадський сектор, робити реальні справи. Давайте разом конструктивно рухатись до мети. Давайте разом визначатися, куди ми хочемо прийти, які в нас є ресурси, що нам потрібно, і йти. Щодо уваги. Цей перший етап, публічний, він і має на меті привернути увагу громадськості. Це та платформа, куди приходять кандидати, приносять свої концепції, і приходить громадськість, приходять небайдужі громадяни, можуть приходити медичні працівники з інших закладів. Вони можуть послухати, задати питання і зрозуміти для себе, як той чи інший кандидат планує розвивати цей заклад. А в майбутньому, якщо він переможе, можливо йому десь допомагати, можливо контролювати в якійсь мірі конструктивні, що, друже, ти брав на себе зобов'язання зробити електронну реєстратуру там, за рік. Вже пройшло... Було таке? Так. Вже пройшло півтора роки, а ти навіть комп'ютер не включав свій на робочому столі. Ну, це нормальна модель комунікації. Ось. Хотілося б, щоб громадськість, коли вона це робить за покликом душі, щоб вона приходила і казала, що хлопці, є конкурс, є пропозиція, давайте ми, аби залучити максимальну кількість кандидатів, давайте ми спільно з вами розробимо якісь, може, візуально, якісь брошури, де ми пропишемо критерії, де ми пропишемо якісь показники ефективності до головних лікарів. І ми підемо до лікарської громадськості, до лікарської спільноти і пошукаємо там, поспілкуємось з людьми, які мають хист, мають таланти, але з тих чи інших причин наразі не беруть на себе відповідальність зробити цей крок, так, піти на це випробування і спробувати себе в якості головного лікаря. Оце конструктивна позиція. А приходити, я, до речі, майже всі громадські активісти, які в цьому процесі задіяні, вони всі були в мене в кабінеті. Ми з кожним спілкувалися. З деякими навіть по декілька разів. І розмова відбувається наступним чином. Цей вор, посадіть його, цей нічого не робить, уберіть його, цього закрити, всі погані. Всі погані, медицина корумпована від початку до кінця. Всіх розігнати і дайте нам сьогодні якісну медицину. Хлопці, ми розуміємо, що дуже складна ситуація в медицині, дуже складна. Але ми сьогодні саме такими кроками намагаємося її впорядкувати, намагаємося навести лад в цій ситуації. Я перепрошую, у нас є матеріал стосовно того, про що ми зараз говоримо. Я пропоную подивитися, а потім ми продовжимо.
На цьому тижні стартували конкурси на заміщення посад головних лікарів основних лікарських закладів Миколаївщини. Це вже друга спроба на конкурсній основі призначити очільників лікарень. Перший подібний конкурс влітку минулого року завершився гучним скандалом. Активісти групи СОС Миколаїв півтора місяця простояли пікетом під облдержадміністрацією, аби скасували цей конкурс. Остаточну крапку в цій історії поставила їхня зустріч з тоді виконуючим обов'язки голови облдержадміністрації Вячеславом Бонем. Тоді активісти прийшли на прийом до В'ячеслава Боня. Виконуючий обов'язки губернатора запросив до кабінету всіх готових до діалогу. Причина приходу активістів – проведення конкурсів на посади головних лікарів та директорів інтернатів. Об'являється конкурс, опять же, де він об'являється, ми не знаємо. Конкурс, який ми два роки ходили господину Мерікову. Постоянно ми говорили о безобразиях, о корупції, о взяточності, яка твориться у нас в больницах, як в районах, так і в місті. Ми розказували неоднократно, приводили примери, ми виставляли статті о поборах, о тому, що так не повинно бути в тому світі, де ми живемо. Два роки ми просили провести відкритий конкурс главврачей з участям спільності, з відкритими можливостями доступу всім. Два года у нас есть копия документов, я вам покажу, вот такая, где мы каждый месяц обращались к губернатору о проведении конкурса. Активістів цікавило, чи законом є конкурс, коли документи подав лише один кандидат. І часто це діючі головні лікарі. З вашими конкурсами прийде старе. А ми хочемо, щоб був прозорий конкурс і можливість на здоров'я лікарів, щоб людей смертельно больних без грошей не викидували на вулиці. Але деяким вдалося потрапити до числа конкурсантів навіть без відповідної освіти. Комісія та ж сама залишається. Ми бачимо, та ж сама комісія проводить конкурси директорів школ-інтернатів Привольнянський, Антоновський, Вознесенський і Ніколаївський. Я приходив на цю комісію, подивився. Ну, це просто смішно. Один чоловік, представитель, тобто діючий директор цього учебного заведення, читает с листика доклад о концепции развития, там слайды показывает. Ну, как может быть конкурс проводиться с одного человека? А то, что надо молодых, талантливых и людей, которые хотят менять страну, продвигать, наверное, в сомнении нету никого. А возможности решения этих вопросов будем взаимодействовать. В'ячеслав Бонь своєї обіцянки дотримав. Попередній конкурс лікарів відмінили. 6 лютого 2017 року розпочався новий конкурс. Перший етап тривав кілька днів. На цьому етапі претенденти на посади головних лікарів презентували свої програми розвитку закладів. Але цікаве не тільки те. У списку учасників багато відомих прізвищ. Серед них і ті, хто сьогодні очолює медзаклад і пробув на посаді голови лікаря багато років. Але коли дійшла черга до обласної психіатричної лікарні, те, що стало відбуватись у залі засідань, обговорення важко назвати. Серед претендентів на посаду головного лікаря виявився і Віктор Очколяс. Тут же не змовчали працівники цього медзакладу. 160 сотрудників – це було в октябрі 2015 року. Написали письменне обращення губернатору, прокуратуру, управління здравоохранення, Верховний Совет України, прокуратуру. Письма наши продолжались о несогласии работать с этим человеком. Здесь из присутствующих людей из психбольницы присутствует 8 из 10 отделений, которые с ним работать не хотят. Як бачимо, коло замкнулось, і ніхто не гарантує, що деякі особистості, проти яких і колективи лікарень, знову не займуть свої кабінети. Може, громадськість повинна контролювати по-іншому і вимоги ставити більш чіткі. Однозначної відповіді немає. Ну, власне, ми подивилися матеріал. Прокоментуйте все те, що там відбувалося, адже ви безпосередній свідок. Дуже цікаво коментувати те, чим прожив 4 робочих дні майже повністю. Дійсно, комісії були такі дуже напружені. Тут був сюжет про Очколяса. Таке був дуже цікавий момент, коли він вийшов, почав презентувати своє бачення. Треба сказати, що там бачення немає. Там статистика була така, що я працював, все було добре, зараз все погано. Ось а чого ж все погано, якщо він працював? Бо в нього там щось були якісь проблеми з персоналом, вони його там не розуміли чи ще щось. Але цікаво було, коли встає представник громадськості,
Ячка Ляс дивиться на нього і каже: «Знаєте, я все життя пропрацював психіатром, і я по очам бачу, що ви наш клієнт». Ну, тобто, знаєте, таке, розмова глухого з німим. Один щось про своє розказує, другий про інше розказує. Жодного конструктивізму, жодного. Хотілося б від громадськості, в першу чергу, почути до кандидатів конкретні питання. А які показники ефективності вашої роботи? А що ви закінчите там за перший рік своєї роботи? А як ви будете розвивати? Ну, тобто, якусь конкретику. А це чиста риторика. Чиста риторика, яка навіть і має що? Популізм. Чистий популізм. А ці питання конкретні про діяльність ми будемо задавати комісією на другому етапі вже конкурсного відбору. Тепер до побажань активної громадськості, які вони висували ще влітку. Вони хотіли чесного конкурсу, прозорого відбору, громадського обговорення. Ми все це забезпечили. Все це забезпечено. Все відбулося. Всі приходять, всі спілкуються, всі презентують. Ніхто, якщо хтось скаже, що він вже вирішив питання по своєму призначенню, це брехня. І ми виконали всі побажання. Угу. І сьогодні ми бачимо, що ще навіть до кінця перший тур не закінчився, а конкурс вже намагаються дискредитувати. Пишуть вже, що все куплено, що зі всіма все проговорено, що ті ж лікарі залишаються. Хлопці, а що ви зробили, щоб прийшли інші кандидати на конкурс? Що ви зробили, аби знайти молоді дарування, чи не молоді, тих спеціалістів, які можуть це зробити? І не допомогли їм розробити стратегію. Що ви зробили? Ну, і от власне... такі відчуття по закінченню кожного дня. І протягом цих 4 днів ви спілкувалися з громадськими активістами, з лікарями? Ні. У нас ситуація була наступна. Виходили кандидати, презентували свої концепції, і після цього громадськість задавала питання конкурсантам. Комісія в обговоренні цих концепцій не брала участь. Ми на другому етапі обговорюємо вже конкретику по цим концепціям і проводимо співбесіду, що людина робила раніше, які її попередні результати досягнення, що вона планує, за який рахунок вона це планує, які він на себе бере зобов'язання з точки зору показників ефективності. Всі ці конкретні питання, аби визначити, що ця людина собою представляє, як управлінець, як лікар. Бо це неможливо відповісти, хто має бути головним лікарем, менеджер чи лікар. Це головний лікар. Це дійсно цікаве питання. Так, воно риторичне, бо він має бути і дуже фаховим лікарем, і дуже фаховим управлінцем. Бо в кожному закладі 200-300 осіб персоналу. Ну, це серйозне підприємство, по суті. А сьогодні відкриваються можливості дійсно для розвитку цих закладів. І тут дійсно має бути, як ви кажете, менеджер. В тому числі менеджер. Він має розуміти специфіку, і він має бути якісним управлінцем. Тому тільки тоді буде результат. А коли він або лікар, бо в нас є такі кандидати, вони дуже хороші лікарі, там хірурги, травматологи. По ним є дуже гарні відгуки. Але вони на сьогодні лікарі. Як він буде розкриватися як управлінець, це ще питання. Це важко прогнозувати. Це прогнозувати важко. І ми мали ситуацію, коли приходять кандидати, які жодного разу не стикалися з необхідністю публічної презентації стратегії розвитку там закладу свого. І ми розуміємо, що для багатьох це був стрес. Бо з одного боку він презентується перед комісією, з другого боку це дуже велика кількість засобів масової інформації і активна громадськість. Не завжди конструктивна, але активна. І не завжди лояльна. І, як це сказати, зачасту нелояльна. Да? І питання від громадськості, якщо ви, да, про лояльність. А що, а де гроші? А скільки грошей? А чорна каса? А ми знаємо? А ви взяли? Тобто такий, знаєте, прокурорський нагляд і контроль. Якщо у вас є факти, будь ласка, в правоохоронні органи.
Якщо є порушена справа, будь ласка, до суду доводьте, будете мати результат. А сказати, що він бере гроші, звільніть його, ну це... Пане Віталію, у нас час вже вичерпано. Останнє запитання, коли наступний етап конкурсу? Дуже коротко, буквально кілька секунд, і будемо прощатись. З понеділка ми розпочинаємо наступний етап конкурсу. Це будуть співбесіди комісії з кожним кандидатом. Після цього ми приймаємо остаточні рішення і пропонуємо голові облдержадміністрації внести на розгляд сесії обласної ради ці кандидатури. Або пропонуємо деяким закладам провести повторні конкурси. Що ж, я дякую за те, що завітали до студії, дякую за відповіді. Будемо сподіватися, що всі заклади охорони здоров'я отримують своїх головних лікарів. Я дякую. І на все добре. Гарного вечора.